написали дитину, яку сьогодні вам потрібно щось щодо особистий кабінет, і замовити медичну довідку онлайн. Як замовити медичну довідку онлайн? Напевно, старші медсестри поліклінік. Любий пацієнт нашої клініки, який має має заключену декларацію з дільничним лікарем-педіатром, зайшовши в кабінет онлайн на сайті Тернопільської міської дитячої лікарні, може замовити собі таку довідку в електронному варіанті, і яка буде розміщуватися в кабінеті пацієнта на протязі одного місяця. Якщо ж довідку потрібно вам в паперовому вигляді, то в межах 3 днів ви можете замовити знову ж таки онлайн. І через межах 3 днів ви повинні підійти на філіал, на якому обслуговується дитина, до дільничного лікаря, і буде видана така довідка з мокрою печаткою лікаря і штампом закладу.